У Придніпровську невідоме трощить лобове скло в автомобілях. Вже рік постраждало більше сотні машин. Місцеві звертались до поліції, але безрезультатно. Деталі у Ольги Журавель. Машину Олексія розбили вночі. У більшості власників постраждалих автівок схожа історія. 25 числа утром вийшов на балкон покурити, смотрю, ось стоїть ось ця машина. І сусідня машина теж. Во дворі це вже не перший випадок. Автомобілі місцевих мешканців потерпають від дій невідомого вже близько півроку. Постраждалі говорять, їхнє майно псують за схожою схемою. Одне і те ж місце, це місце водителя. Б'ється конкретно, у мене прям виламали вместе з лобовим стеклом до такої степені, що движення ограничено, тобто транспортним средством управляти невозможно. Правопорушника вдалося зафільмувати. На відео з камер спостереження високий літній чоловік, який розгулює по житловому масиву із каменем в руці. Поліція порушила кримінальне провадження. Відтак розшукати винуватця поки що не можуть. Формально тут усматриваються признаки хуліганства. Але хуліганство має бути виновним. Поки цей виновник не знає. Ми на сьогоднішній день не можемо його ідентифікувати. Правоохоронці кажуть, лише за цей рік у них вже 41 звернення. Та насправді постраждалих може бути і більше, бо не всі громадяни йдуть до поліції. Доки триває слідство, мешканці Самарського району гуртуються, аби знайти управу на хулігана. Что-то надо с этим делать, потому что ситуация из ряда вон выходящая. Мы не можем оставить во дворе машину. Да и в принципе кто-то с камнем ходит, что у человека в голове непонятно. Ольга Журавель, Олександр Моренко. Деталі. Продовження історії у програмі «Злочин і покарання».